Ці пальчики загинаємо два. І тримаємо цими двома пальчиками. Ось дивіться. Як витягувати? Якщо ми хочемо товсту лінію написати, ми різко витягуємо. І в нас виходить товста лінія. Якщо ми хочемо тонесеньку лінію написати, ми під кутом і повільно витягуємо. І в нас виходить тонюсінька лінія. Народний майстер Ярослав Осадця розповідає дітям, як правильно тримати в руках писачок. Далі показує одну з технік написання писанок – шпилькову. Вверху зробили маківку, внизу маківку, і тоді різко витягнули, приставили палець до яйця і повертаємо яйцем. Бачите, ось так повертаємо. Вчиться розписувати яйце Вікторія Кучерява. До Тернополя дівчина приїхала з Херсона. Розповідає, почула про безкоштовні майстер-класи і вирішила прийти. Для неї, каже, це спосіб відволіктися від пережитого. Раніше я писала писанки з своїми батьками, братами та сестрами. Це ніби я потрапляю в інший вимір і займаюся своїм ділом. Разом з бабусею навчається писанкарству 9-річна Анна Грицишин. Це дуже цікаво, це розвиває розум, це якби весело. І мені подобається це робити. Прийшла, тому що мене моя онука спонукала до того, каже, пішли бабусю, нема чого вдома сидіти. Чимось займемося корисним, потрібним. Ну і згадаємо Україну нашу. Писала писанки, але дуже давно забулося, довелось згадати трішки. Втретє на майстер-класі з писанкарства Дмитро Штипула та Марія Дембіцька. Я робив сонечко. З всіх боків. Складно, бо люба капля, якщо впаде, то вже композиція нарушена. Я вже третій раз. Перший раз ми писали кольорову писанку. Складного немає, в принципі, нічого. Візьму з собою писанки в кошик. Ярослав Осадця каже, безкоштовні майстер-класи проводять майже щодня. Долучитися можуть як діти, так і дорослі. Вчимося робити вправи. Ті, щоб можна було б написати писанку шпильковою технікою. Це найперша техніка, найдавніша, ну і вона одна з найпростіших. Сонечка написали вже, потім ще будуть писати зірочки, ластівки і далі букетики. Тобто це буде ціле запрошення весни. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.